6 жовтня Верховна Рада продовжила мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення до 1 січня 2018 року. Про це у своєму блозі пише Мар'ян Заблоцький, голова Українського товариства економічних свобод. Україна цього року експортує рекордну кількість курятини. Експорт м'яса птиці в поточному році становитиме близько 220 тисяч тонн, що буде своєрідним рекордом, оскільки такої кількості м'яса птиці Україна ще не експортувала. Про це повідомив Сергій Карпенко, генеральний директор Асоціації спілки птахівників України. Натомість експорт олієнасіння рапсу у поточному сезоні зменшився у порівнянні з відповідним періодом минулого маркетингового року аж на 61%, повідомляє «Украгроконсалт». Рішення Національної комісії з держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг збільшити роздрібні тарифи на електроенергію для промислових споживачів з жовтня поточного року майже на 10% потягне за собою зріст собівартості залізничних перевезень на 2%. Це повідомляє «Укрзалізниця». Причини коливання курсу гривні пояснив фінансовий експерт Ерік Найман. Теперішній курс гривні взагалі є цілком ринковим, але трохи завищеним з огляду на песимістичні очікування щодо фінансової допомоги від Міжнародного валютного фонду. На його думку, останнє зростання долара пояснюється сезонним фактором. Попереду закупівля газу та вугілля для зимового опалювального сезону. А оскільки кредиту МВФ немає, немає кредитування Нафтогазу для закупівлі, тому природно тиск переноситься на валютний ринок, пояснив фахівець.